Завоевали медали, а получили еще и ордена. Президент Украины наградил украинских бойцов и ветеранов, которые принимали участие в играх непокоренных в Канаде. Перед одним из них даже преклонил колено. По словам Петра Порошенко, украинская команда получила все свои 14 медалей заслуженно. Особенно если учесть, что участников от Украины было в 5 раз меньше, чем от других стран. Президент надеется, что пример спортсменов на играх непокоренных вдохновит людей с ограниченными возможностями. Ви є унікальним прикладом виховання патріотів. І не можна ні в якому разі недооцінювати цю роль. Ваші медалі, які ви завоювали в Торонто, лише додають до цього додаткової аргументації. Тому чекаємо обов'язково вас в реабілітаційних центрах, тим, хто сьогодні, як ніколи, потребує вашої допомоги. Сьогодні це буде безцінно.